Одеські патрульні влаштували рейд на аварійних перехрестях міста. Частина водіїв проїжджала на заборонний знак, а деякі паркувалися поряд із зупинками міського транспорту. Мінімальний штраф, який мають заплатити порушники – 255 гривень. В данный момент мы выехали на рейд, отрабатываем места концентрации ДТП, то есть аварийно-опасные перекрестки. Их, к сожалению, по Одессе достаточно много. Почему уделяется внимание этим местам? Если брать период 10 месяцев этого года и прошлого, то наблюдается рост аварийности, наблюдается достаточно большое количество ДТП, в особенности по сравнению с прошлым годом. Поліцейські розповідають, що кількість аварій за останній час зросла. За 10 місяців цього року в Одесі й області сталося 1819 ДТП з постраждалими, у результаті яких понад 200 людей загинуло.